Чим сьогодні годуєте, скажіть? Підходьте, добре. Котлети, козацькі бутерброди, сало з чесничком перемелене і дуже смачна каша пшенична, артек, яка тримає довго тепло, дає багато енергії, ну взагалі вона ж українська пшенична. Капусточка. І капустка тушкована. А ще огірочки. Чай із солодощами. Так, і чай з солодощами. Ти сьогодні гімназія, да, годує? Так, сьогодні гімназія. Дуже ми дякуємо приватному підприємцю «Речець» Валентині Миколаївні, пані Ірині, як її виконавчому директору. Вони нам допомогли зварити кашу, щоб в нас не було в чому. І котлети, да, пожарили нам, посмажили. Це були бажання люди, які хочуть допомогти тим, хто постраждав. І тому зараз по черзі кожен заклад готує їжу для того, щоб пригостити. Це бажання закладів допомогти і внести свій вклад у допомогу тим, хто потребує. Третє січня продовжуємо працювати над відновленням мікрорайону Гречківка. Вже відновили ті будинки, які менше постраждали, більше 30 відновлено. Це люди, ті, що самі відновили. Наші бригади працюють. Сьогодні працює 12 бригад над відновленням дахів на будинках. Ми забезпечуємо повністю деревиною власників. За кошти міського бюджету вона буде закуплена. Забезпечуємо повністю шифером власників на будинках. Повторюсь, поки що сараї, гаражі, літні кухні ми не трогаємо. Постараємося відновити будинки. Протягом тижня відновити нам потрібно будинки. На вчорашній вечір вже звернулося до нас 99 домоволодінь, які постраждали. По вікнам у нас йдуть заміри, я повторювався. У нас волонтерська організація повністю буде заміняти вікна у всіх будинках, які зазнали руйнації. На завтра ми збираємо сесію міської ради. Першочергово ми передбачаємо 10 мільйонів гривень з резервного фонду на ліквідацію наслідків, щоб розрахуватися за шифер, розрахуватися за деревину, за ті матеріали, які ми задіяли. Крім того, з фонду обласного забезпечення важкої техніки паливом, це з обласного фонду ліквідації наслідків агресії, тому ми всім поки забезпечено, потребуємо техніки, потребуємо рук. Нам активно допомагають інші громади. Я хочу подякувати своїм колегам з Черкаського району. Це, зокрема, Степанківська громада, голові Ігорю Чикаленко, Корсунська громада, секретарю міської ради Віталію Мацюку. Вони долучилися. Від Віталія Мацюка сьогодні працює дві бригади, завтра ще буде одна працювати бригада. Місто Ватутіна нам допомогло пиломатеріалами, районна рада нам допомогла пиломатеріалами. Районна рада також сформувала свої три бригади. Три бригади працюють. Релігійні організації працюють у нас на волонтерських засадах, також відновлюють криші. Ну і наші підрядні організації міста, будівельники. Це пан Єгоров, пан Сорокалєтов, пан Кікоть, також пан Корж, можливо, когось забуду, прошу вибачення. Всі працюють, на сьогодні 12 бригад сформованих працюють, на завтра буде трішки більше. З управлінням капітального будівництва обласної військової адміністрації сьогодні погодили план дій по цим будинкам, по якому будемо рухатися. Ну, я думаю, що поки тут порахуються кошториси, ми всі інші будинки відновимо, ті, які 90+. Зараз ми знаходимося на, скажімо так, найбільш постраждалій території. 8 будинків, вже у нас є експертні звіти, які підлягають повному знесенню. Тому сьогодні вже тяжка техніка працює. Дякую ДСНС, дякую підрядним організаціям, які на волонтерських засадах долучилися. І сьогодні ми працюємо над цими будинками. Я думаю, що протягом тижня, а можливо менше, як комунальщики мене завіряють, 3-5 днів, ми повністю зачистимо дані території. Сьогодні провели нараду обласна військова адміністрація, виробнича нарада, на якій були присутні районні військові адміністрації Черкаської області, розподілили будинки. Будівельники зараз будуть визначати кошториси і складати кошториси по відновленню даних будинків. Поки будуть робитися кошториси, ми будемо працювати над тим, щоб віднайти кошти на їх будівництво цих будинків. Будемо
будемо бачити цифри, коли будівельники вже складуть кошториси, будемо бачити, скільки нам коштів потрібно. Буде залучений обласний бюджет, нас завірив Ігор Іванович Табурець, буде міський бюджет, звичайно, залучений. Можливо, інші громади субвенційно нам допоможуть, ну і волонтерські рухи. Тому будемо чекати, коли ми це все запустимо вже в процес. Але хочу запевнити, що одночасно ми будемо відновлювати ці 8 будинків. З власниками ми будемо все обов'язково погоджувати. І в тому вигляді, в якому був будинок, ми будемо його відновити. Надвірні споруди і господарські споруди ми поки що відновлювати не будемо. Ми на себе беремо зобов'язання, щоб допомогти власникам занестися в Є-відновлення. І вони отримають кошти, вже надвірні споруди вже будуть відбудовуватися за кошти державного бюджету, які власники безпосередньо отримають на свої рахунки.